Представники Криворіжгазу другий рік навчають дітей правилам поводження з газом. Роблять це в оригінальний спосіб. Казковий персонаж Супергаз щотижня приходить в гості до школярів молодших класів. В прошлом году мы решили создать проект, направленный на обучение правилам безопасного использования газа в быту. Наша инициатива нашла отклик у руководителей учебных заведений города. Інтерактивні зустрічі захоплюють дітей. Сьогодні про блакитне паливо більше дізналися через гру другокласники 65-ї школи. Ми дізналися багато нового про газ. Він потрапляє до нас по трубах. Якщо газ потрапив нам в квартиру, потрібно вимикати всі прилади, які з газом, і відкривати вікна. Торік інтерактивні заняття провели для 1500 дітей із різних шкіл. ПАО «Криворіжгаз» виконує свої непосередні обов'язки перед потребителями, не забуває свої соціальні відповідальності перед жителями нашого міста, реалізує подобні проекти. Олександр Хрищенко, Вадим Діденко. Цей день.